Дякуємо фонду Рената Ахметова за такий прекрасний відпочинок, за психологічну підтримку нас і наших дітей в такий складний час. Ми б самі такого собі б не змогли дозволити. Тут мені все подобається. Нравится походи, що ми тут не сидимо ніколи на місці. В корпусі у нас нет времени посидеть, мы постоянно какие-то походы, там эстафеты, какие-то квесты. Мы можем отдохнуть от всех проблем, которые на нас навалились, о чем-то подумать, нам подскажут, как нам поступить, что нам где-то сделать, как нам лучше с детьми себя вести в этих ситуациях. Ну, я отдыхаю душой просто. Про фонд Рената Ахметова я знаю достаточно давно. Я все время как бы следила за этими новостями, что происходит, что делается. Я видела ту помощь, которую оказывают людям. То есть слышала даже там какие-то истории о спасенных жизнях, о помощи там по здоровью, о гуманитарном этих всех помощи. То есть, ну, достаточно он, да, известный. Это не просто имя и фамилия, да, это что-то большее. Мама говорит, мы едем в лагерь. Я была в тихом шоке, потому что вот-вот, мы в лагерь едем, ура, наконец-то можно с кем-то познакомиться, пообщаться, поговорить о том, о сём, о погоде, о природе. Потом оказалось то, что еще в лагере будет родитель, то есть мама с нами поедет. И это была вообще такая радость была, прям глаза светились. Мне нравится, что тут прекрасные условия, у нас прекрасные комнаты, тут прекрасная природа, тут очень много свежего воздуха, у нас огромная территория, можем пойти за территорией. Вот меня очень удивило, что мы будем находиться не только в лагере, еще ходить там по горам, лазить по деревьям, в какие-то походы. Мы дуже вдячні фонду Рената Ахметова за те, що він нам допоміг сюди потрапити, тому що це корисно не тільки для дітей, то дуже класно для батьків, тому що в цей час дуже важко дитину відправити кудись відпочивати, а коли ми начебто і разом, але дитина займається своїми справами, і їй і психологи, і тренера допомагають якось комунікувати, і батьки, вони спокійні те, що з дитиною все добре, але батьки також відпочивають. Хотілося б сказати слова благодарності і фонду Рената Ахметова, і самому йому, создателю фонду Ренату Леонідовичу, за те, що він робив всі ці роки і вместе з фондом, за предоставленную возможность нам и другим детям вот почувствовать себя в безопасности, насладиться, ну, летом, которого не было, потому что все вот это вот смешалось с этой войной. И здесь прекрасные педагоги-наставники, здесь прекрасно подобранный коллектив людей, которые действительно на своем месте, которые предоставляют и помощь, и делают все для того, чтобы и родители, и дети, им было комфортно. Здесь мы снова начинаем спокойно жить. Мы, как говорят психологи, обнуляемся и выйдем отсюда счастливыми, с надеждой на то, что все у нас будет хорошо, чего и всем желаю. У меня появились друзья, купа разваг. Я перший раз в горах, тому що з Миколаєва там один степ, я ніколи не бачила гір. Це перший раз у нас є походи, ми ходили на капище, ми ходили до замку. А мені тут дуже подобається, і я хочу сказати, що тут дуже подобається всім батькам. Ми, батьки, тут відчуваємо себе дітьми, ми також відпочиваємо, ми тут релаксуємо, відновлюємося, ми перезавантажуємося, тому що війна, вона це все-таки стрес. Стрес, і коли ми в такому стані пригніченому, то це все дітям передається. Психологи тут дуже добрі, вони працюють і з дітьми, і з батьками, і в нас були такі дуже захоплюючі заняття. І багато чого після цих занять ти можеш зробити про себе якісь висновки, ти розумієш уже, куди тобі прямувати, як, що робити, куди дівати свої емоції, як з ними впоратися, як дати собі раду, як дати раду комусь. Тобто це дуже добре. Ніколи не думала, що я так відкриюсь, ніколи не думала, що я так перезавантажусь і що мені настільки буде добре і психологічно, емоційно. Ну, я просто в такому, знаєте, як
острівок щастя. І коли я і моя сім'я потрапила в дуже складне становище, і те, що така організація зробила для дітей переселенців і їх батьків, можна поїхати в дуже затишне місто, зустрітися з друзями, старими, новими друзями, то дуже велика дяка. Це дає нам сили далі рухатись, це дає нам натхнення жити далі, щось робити для нашої країни, щось робити для наших дітей. Ну і якщо здорові батьки, морально, фізично, вони все роблять для здоров'я своїх дітей. А діти – це квіти нації, і з наших дітей починається країна.